Серпень місяць у Києві став одним із найспекотніших за всю історію. За даними Центральної геофізичної обсерваторії, середньомісячна температура повітря в українській столиці дорівнювала плюс 23,8 градусів Цельсія. Це на 3,4 градуси вище за кліматичну норму. Найспекотніше було 29 серпня, коли максимальна температура після полудня досягла плюс 35,9 градусів Цельсія. У рейтингу найтепліших останній місяць літа 2023 року посів друге місце, найспекотнішим залишається серпень 2010 року. За словами української синоптикині Наталки Діденко, спад спеки очікується на початку вересня.